31 жовтня о 22 годині до чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про стрілянину на вулиці Ясній мікрорайону Артема. На місце події негайно вирушив наряд Державної служби охорони в составі старшого сержанта міліції Різниченка, прапорщика Бабіченка та міліціонера-кінолога Ковтушенка. Прибыв на место, значит, наряд установил, что в магазине «Світанок», находящемся по улице Ясной, в витринном стекле видно пулевое отверстие. Со слов свидетелей, двое неизвестных из хулиганских побуждений произвели выстрел из пистолета, чем ранили одного из граждан. Група затримання обстежила навколишню територію. За прикметами, що їх повідомили постраждалий та свідок події, недалеко від магазину був затриманий автомобіль «Волга», де й знаходились підозрювані. Вони були затримані і при досмотрі, вже визваної оперативною групою, слідчо-оперативною групою Слов'янського городділу міліції, в автомобілі під сидінням був обнаружений пістолет, з якого вони произвели вистріл. Затримані раніше вже були засуджені. Вилучений у них пістолет виявився травматичним. За даним фактом порушена карну справу.